Канал ВО. Прості рецепти. Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачні баклажани з фаршем на сковороді. Починаю готувати. Баклажани я помила і нарізаю кружечками товщиною 5 мм. Зараз сорти баклажанів не гіркі, тому я їх не солю, інакше вони пустять сік, а нам для смаження це не потрібно. У фарш у мене курячий змішаний зі свинячим. Додаю сіль та чорний і духмяний мелені перці. За бажанням ви можете додати інші спеції та терту цибулину. Також у фарш для соковитості додаю майонез та все добре перемішую. Весь фарш я виклав на всі кружечки баклажанів і добре його притискаю виделкою. Далі всі баклажани я обваляла в борошні з двох сторін. В яйця додаю трохи солі та все добре перемішую виделкою. Занурюю баклажани з фаршем у яйця та викладаю обсмажуватися на добре розігріту сковорідку з олією фаршем донизу. Обсмажую їх під кришкою з двох сторін до апетитної рум'яної скоринки на невеликому вогні. Потрібно, щоб фарш і баклажани добре приготувалися. Викладаю готові баклажани з фаршем на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. Ще трохи часу і зовсім скоро закінчиться сезон баклажанів. Тому треба готувати з них щось смачненьке. Якщо ви ще не готували баклажани з фаршем на сковороді, тоді спробуйте. Це смачна, ситна страва і готується досить швидко. А смакує вона з різними соусами. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра! Та до нових кулінарних зустрічей!